Добрий вечір. В ефірі «Чисто Ньюс» у студії Ірина Сопонару та Степан Казанін. Почнемо з головної новини. Одразу декілька новинних сайтів повідомляють. Студія «Квартал 95» розпочала випускати шоу «Чисто Ньюс» українською мовою. Ну що ж я хочу сказати? Дуже дякую, що все-таки визнали мою мову українською. А, тобто не лише мені твоя українська поки що здається недоукраїнською. Я знаю, що моя українська ще не досконала, але я роблю все можливе, щоб вам за мене не було соромно. Соромно. І соромно теж. Наступна новина. Євросоюз офіційно зняв санкції з колишнього прем'єр-міністра України Миколи Азарова. Сам Азаров відреагував на цю новину так. Мені не здивували ці рішення. Я дуже задивілений. А це ти зараз перекривляв Азарова чи знову говорив своєю українською? Ой, ну, все. Ну, добре, добре, все. Президент Володимир Зеленський у неформальній обстановці в Полтаві зустрівся з послами країн G7. Те, що зустріч була неформальною, ми бачимо за наявністю пива на столах. І зверніть увагу, як добре працює охорона нашого президента. Тільки у нього охоронці перевірили хмільний напій на наявність отрути, відпивши пів кухля. Одне з питань, яке обговорювали з послами ЄС, було підняти Зеленським питання добробуту українців. Потім президент поїхав до Кременчука, де до його візиту вночі ремонтники засипали великі ями на дорогах. Ребят, вот эта вот дорога не ремонтировалась очень долго, но в связи с Зеленским начинаем ремонт. А ті, які засипати не встигли, просто самі зжалися від страху. Думаю, яму засипали вночі, бо при денному світлі до них навіть страшно підійти. Цікаво, а якби Зеленський раптом сказав, що летить до Кременчука, встигли би вони за ніч збудувати аеропорт? Не розумію, а навіщо було так заморочуватися з ремонтом доріг? Можна було взагалі нічого не робити. Тоді президент у Кременчук просто б не зміг доїхати. У той же день Зеленський проінспектував нові залізничні вагони. Європейський габарит. Тут не, да, тут не повернувся, хороший, да. Добро, ти взаду не викрутишся. Так що у нас в Україні взади нормальні. У нас це тут хорошо. Дупи нормальні. Здається, однією фразою президент і пожартував, і змалював загальний стан «Укрзалізниці». Треба відзначити, що рівень нових вагонів значно відрізняється від старих. Але зважаючи на те, що це вагони для поїздок за кордон, виходить, що з комфортом українці можуть тільки залишити країну. Прокуратура Києва не дорахувалася понад 270 тисяч арештованих доларів. Ну нічого, хвилюватися не треба. Можливо, як це часто буває з дрібними купюрами, якийсь працівник прокуратури через рік випадково знайде ці гроші у внутрішній кишені своєї зимової куртки. Перед жіночим святом у центрі Києва встановили гігантські бетонні проліски. Бетонні проліски. А що тебе дивує? Бетонні проліски. Проліски ростуть під снігу. Снігу у цьому році не було. Тому і зійшли в нас саме під бетонник. Ну, це я зараз намагаюся відтворити логіку київського мера. За нашу інформацію, проліски зробили з бетону, бо злякалися, що Кличко буде перевіряти їх на міцність так само, як він перевіряв скляний міст. Але українських жінок із 8 березням привітав не лише мер столиці, а й інші провідні політики. Шановні жінки, я, Олег Ляшко, хочу привітати вас з 8 березня не як політик, а як справжній чоловік. А як вітають справжні чоловіки? Не знаєш? Давайте перепишу. Дорогі жінки, що хочеться сказати в цей святковий день? Вибачте, відповім. Алло, дякую, дуже, дуже приємно. І я тебе, Тьома, я тебе теж вітаю, вибач, не можу казати. Клади трубочку. Ні, ти перший. Ти перший. Кажу, клади трубку, скотиняка така. Так ось, я вітаю з 8 березня абсолютно усіх українських жінок і окремо свою другу половинку. Ну і Росіту, звичайно, теж. Я, мер столиці Віталій Кличко, хочу поздравить з праздником 08.03 всіх жінок, а іменно жін, мам, дочерей, бабушек, прабабушек, теть, протеть, тещ,
протещ, сестер, двоюродных сестер, троюродных, четвероюродных, пятиюродных, семиюродных. Я прошу прощения, дорогие женщины. Я, Илья Киева, народный депутат от ОПЗЖ. Поздравляю вас с вашим ОПЗЖ-женским днем. И хочу сказать, что в отличие от остальных мужчин и депутатов, которые думают о вас только 8 марта, я о вас думаю каждый день. И даже на работе. Да что там на работе, я и сейчас о вас думаю. Ну, покажи. Всем лавки, тёмки, чмоки. Абакумову Аллу, Абакумову Анастасию, Агапову Анжелику. Шановні жінки, я Андрій Пробій. Хочу привітати вас з 8 березня. І мені не завадить це зробити маска проти коронавірусу. Во дворі трава, на траві трава. Маска проти коронавірусу. О, секунду. Тому хочу побажати вам, щоб ваші чоловіки завжди приходили ввечері з красними розами. Такими розами. Розами, а не розами. Трояндами. Якщо немає роз, хай несуть вам якась хрен з антени. Який хрен з антени? Я кажу, хрен з антеми, не западайте мене. Так. Ну, якщо у чоловіка не вистачає грошей на дорогі квіти, він все одно повинен подарувати вам якусь сирінь. Не сирінь, а сирінь. Так. Тому бажаю вам, щоб ви були гарними, красивими, затиску вашої селі, а також душевного вам спокою. Не спокою, а спокою. Не заважайте мені. Яворскую Ядвігу і Якубову Я. Фу. Записали? А где всі? В одеському храмі побилися попи. Біка потрапила на відео, тому що, як виявилось, Бог не тільки все бачить, а ще й знімає все на відео. Свідки Бійки стверджують, що попи завдавали своїх ударів за допомогою техніки. В голову, в живіт, праве плече, ліве плече. Тепер це перший храм в Україні, де можна поставити не лише свічку, а й ставки на результат бою. До речі, під час бійки від попів не пролунало жодного матюка, бо священнослужителі все ж поважають Великий піст. Святі люди! То є правда. То є правда. Не ображайте і любіть одне одного. Але жінок завтра любіть все ж більше. Зі святом, наші любі та чарівні жінки. Можна я прочитаю вірш? Ой, Стьоп. Ну, давай. Усміхнися, тане сніг, щастя падає до ніг. Нині твій весняний день, сонця, квітів і пісень. Ну, за душевність п'ятірка, а за мову трійка. Але вже з плюсом. Це добре. З наступаючим. Дякую. До побачення. До нових зустрічей.